важна подія для нашого регіону. Вона спрямована на туристичний та гостинний бізнес для власників туристичних компаній, для тих, хто приймає гостей, тобто для внутрішнього туризму. І спрямована на розвиток саме в'їзного внутрішнього туризму. Сьогодні хочу вам розповісти трішки про Нестора Махна. У нас є такі туристичні буклети, які розповідають про нього. У нас є таке село, як Іванівка. Іванівка вважалася його другим домом. Він дуже часто заїжджав там, в нього були там замівники, адже сам його штаб у Дібрівському лісі, від якого до Іванівки можна було дістатися там 18 кілометрів. Також напроти старої школи, ось вона є у нас в буклеті, показаний будинок, де проживала коханка Нестора Махна, Ганна Зуйко, яку він ніжно називав Ганусею.